Суповажно всіх керівців, генерали, офіцери, усі присутні. Я переконаний, що жодний рясний дощ чи непогода не завадить нам ніколи прийти сюди на табор слави. У цей святковий і одночасно жалобний день для того, щоб шанувати шаном всім тим, хто прийшов з полів цієї страшної війни, яка походила 65 років. Ми приходимо туди з живими ветеранами, шановними, шановно їх, зичимо їм здоров'я, підтримуємо їх як можемо, розуміємо, що з кожним роком стає все менше і менше. Мені дійсно хотілося, що кожного року ми приходили сюди, шановно, шану тим, хто повів, передавали це із покоління в покоління ті жахи, які були, які точилися нацизмі взагалі в Європі, у всьому світі. Рівно 65 років назад згадували про це, що це ніколи дійсно не повторилося. Що ми дійсно розуміли, наскільки неоцінений був подвиг наших дідів, прадідів у ті часи. Власне, своїм ратним подвигом ми заслужили і здобули мир на всій фізичній землі, мир для всієї цивілізації. Тому ми оцінили подвиг ветеранів, тому ще раз давайте подивимо голову перед їхнім ратним подвигом. І усім присутнім, я вважаю, наснагі в розбудові нашої міцної і незалежної держави. Власне, тільки таким ратним подвигом ми можемо ще раз підтвердити того, що ми гідні сини і внуки наших дітей і правників.